Пересувне відділення «Укрпошти», що базується в Теофіполі, обслуговує 13 сіл Білогірської та Теофіпольської громад. Складається відділення з листоноші, начальника відділення та водія, які працюють 8-годинний робочий день з понеділка по п'ятницю, розповідає начальниця відділення Олена Ковтонюк. Зараз пересувне відділення за графіком їздить селом Малий Лазучин Теофіпольської громади із населенням 60 людей. Жителька Малого Лазучина Марія Казмірук розповідає, в селі стаціонарного відділення раніше не було взагалі, а листоноша була в сусідньому. А от зараз така Карабіївка. Так, як носила пошта, то коли вийде, то в суботу, бо три селі в неї був. То в суботу, то п'ятницю привезе. Чоловік узив її часу машиною, а як перемете, то йде пішки. Начальниця відділення каже, за день в середньому обслуговують 3-4 села, в деякі їздять двічі на тиждень. Послуги ті ж, що й в стаціонарному відділенні. Передплата, тобто газети, журнали люди замовляють, ми доставляємо додому. Виплата пенсії, субсидії, соціальні допомоги. Сама начальниця відділення раніше працювала в стаціонарному. Говорить, літнім людям, наприклад, аби заплатити за комунальні послуги, в будь-якому випадку потрібно було йти на пошту. То їм набагато зараз краще, що таки дійсно ми прийдемо додому, бо є такі, от хотіли заплатити платежі, їм треба тяжко добиратися. Точка базування пересувних відділень в Теофіполі має 14 автомобілів та загалом обслуговує 147 сіл по всій Теофіпольській громаді та частинах колишнього Ізяславського та Білогірського районів, розповідає начальниця відділення поштового зв'язку Теофіполь-2 Альона Середа. У селах, які більші, де є більше 500 людей населення, є така листоноша, як листоноша села. Тобто начальник пересувного відділення приїжджає в село для листоноші, яка знаходиться територіально в селі, віддає кошти, віддає газети і так далі, і листоноша в такому режимі, як і раніше, вона йде по селу, надає послуги. Директор Хмельницької дирекції «Укрпошти» Микола Громов каже, пересувні відділення повністю працюють в Шепетівському та в частині Хмельницького районів. В планах на 2022 рік – центр області. Микола Громов каже, працівникам стаціонарних відділень після закриття пропонували роботу вже в пересувних. Але, на жаль, наші працівники не всі погодились, тому що їм було зручно працювати. Чомусь зручно працювати на 0,3 ставки, а листоноша або начальник, тобто всі в пересувному відділенні працюють на повну ставку. Звернутися до президента України та до голови Верховної Ради щодо недопущення закриття стаціонарних відділень «Укрпошти» вирішили депутати Хмельницької обласної ради на 7-му пленарному засіданні. Ініціатором звернення виступив депутат Руслан Скримський. За його словами, пересувні відділення в Полонській громаді не їздять селами до кожної хати. Одне велике село, таке як Кутюжинці, не встигають, вони не приїжджають до депошта так, як вони кажуть. Вони можуть на другий день, на третій день приїхати. І сьогодні є такі бабушки, що не можуть дійти до цього пункту поштового, щоб взяти пенсію. Микола Громов каже, зі скаргами щодо неякісної роботи старости сіл, де працюють пересувні відділення, можуть звертатись до нього особисто. Однак від депутатів обласної ради він звернень не отримував. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.